Ми вітання в ефірі «Тема дня». Відзавтра країна переходить в умови адаптивного карантину, тобто регіони зможуть самі знімати або додавати певні обмеження. Чи дозволяє підситуація на Тернопільщині послабити карантин, та чи є райони, де навпаки потрібно зробити його більш жорстким? Про це ми сьогодні говоримо із нашою гостею. Це Оксана Чайчук, головний державний санітарний лікар Тернопільщини. Мої вітання. Доброго дня. Доброго дня. Розпочнемо із узагальнюючої інформації станом на сьогодні, яку ми маємо в області, де за останню добу було зафіксовано 9 нових випадків інфікування коронавірусом. Один випадок, на жаль, летальний. Загалом на Тернопільщині 1098 лабораторно підтверджених випадків інфікування COVID-19, з них 23 летальні. Видужали 678 осіб, серед них і 90-річна жителька Монастирського, так, району. Так. Як ви оцінюєте ситуацію із захворюваністю на коронавірус в області зараз? Саме так, ви гарно навели цифри, наші останні, які ми зараз оперуємо в засобах масової інформації. І, звичайно, якщо порівнювати ситуацію, яка була на початку в області, на початку пандемії, зараз ситуація набагато краща. Але ситуація залишається напруженою. Так як щодня реєструються нові випадки, щодня є контактні люди, які контактували з хворими. І тому ми працюємо далі по вивченню і по лабораторному підтвердженню саме випадків коронавірусної інфекції. Але якщо характеризувати ситуацію на початку і в кінці, на теперішній період, то, звичайно, в нас вже є інші цифри. Цифри, які характеризують стан захворюваності. Це відсоток людей, які одужали. Хочу сказати, що наша Тернопільська область знаходиться на другому місці по кількості одужаних людей від коронавірусної інфекції. В нас дуже низький відсоток летальності. Це також один, звичайно, летальність – це не хороший показник, але якщо він є низький на рівні України, то це означає, що ми краще надаємо медичну допомогу, що ми краще відслідковуємо саме нові випадки захворювання, відслідковуємо контактних і десь впливаємо на стан захворюваності населення. В середині тижня у нас вже був один навіть день, коли в області не було зафіксовано жодного випадку нового зараження коронавірусом. Після того було плюс 10 приблизно нових. Про що це говорить? Це є показником чогось? Ні, це не є показником, звичайно. Показник захворюваності, звичайно, залежить від багатьох факторів, але саме тоді, коли була нульова захворюваність, це говорить про те, що нам на тестування попав контингент людей, які завідомо здорові. Ви знаєте, що зараз розширені контингенти тестування – це люди, які йдуть на планову операцію. Це люди, які десь після тривалого карантинування повертаються на роботу. Власники бажають бачити людей в себе на роботі здоровими. І тому десь попали люди, більшість таких, що були здорові. Тому що в першу чергу ми тестуємо людей з підозрою на захворювання, тому ми їх відтестували швидше, а на наступний день були такі. Чи минули ми вже пік захворюваності? Які зараз тенденції? Тобто, чи йдемо ми на зниження? Хто слідкує за нашим офіційним сайтом у Фейсбуці, бачить, що в нас ми показуємо і захворюваність, і графіки надаємо. На початок захворювання у нас був підйом захворюваності, потім ми перейшли в плато. І далі в нас був пік захворюваності. Цей пік захворюваності нам дав саме спілкування людей під час вербної неділі і святкування Пасхи. Тоді ми зафіксували пік. І після чого, знову ж таки, після проведених заходів, ми плавно почали знижуватися. Ми зараз знову знаходимося в цьому хронічному плато. Які далі очікування на наступні, напевно, найближчі кілька тижнів, на місяць? Тобто, чи перейдемо ми вже повністю в нульові захворювання рівні? Ну, кожна вірусна інфекція, а респіраторна COVID-19 і респіраторної інфекції, вона має свої характеристики, як вона протікає. Так як і кожна інфекція, вона має підйом, вона має пік і вона має зниження захворюваності. COVID не відрізняється нічим іншим. Тому ми зараз йдемо на зниження, але так як це нова інфекція є і в нас ще не вироблений ще колективний імунітет, звичайно, ці випадки, поодинокі випадки, вони будуть реєструватися у області ще тривалий час, і ми тривалий час будемо перебувати в такому стані спокійного плато.
Власне, у зв'язку з тим, що йде захворюваність на спад, Кабмін вирішив з 22 травня перейти на адаптивний карантин. Тобто кожна область, кожен регіон буде сам вирішувати, чи готовий він до пом'якшення. Власне, хотіла запитати, як ви оцінюєте, чи Тернопільщина готова до наступних пом'якшень, зокрема, зараз стосується це в першу чергу відкриття садочків, повернення громадського транспорту. Ну, назва «адаптивний карантин» говорить сама за себе, тобто ці заходи будуть адаптуватися до території кожної окремо. І, відповідно, кожен орган влади чи орган місцевого самоврядування буде вирішувати сам, як це проводити, які заходи залишати, а які заходи можна пом'якшувати. Тому в нашій області я не можу сказати, що ми вже перейшли в зовсім спокійний стан, тому що все-таки наша захворюваність в області ще перевищує загальну державну. Ось в мене тут є показники. Якщо в нашій області складає захворюваність 105,3 випадки на 100 тисяч населення, то в Україні 46,9. В 2,2 рази перевищує загальнодержавні показники. Тому ще заспокоюватися надто швидко. Ну, наразі міністр охорони здоров'я не згадав Тернопільську область серед тих областей, які не готові до другого етапу. Він говорив, здається, про Львівську, Рівненську область, Чернівецьку. Але водночас в нашій області все трохи відрізняється по районах. Тобто ми маємо райони, де ситуація не така благополучна. Саме так. Якщо пам'ятаєте, на початку карантину Тернопільська область була одна з перших областей, де було зафіксовано перші випадки захворювання на COVID-19. Чернівецька, Тернопільська, потім Львівська. І десь ми йшли в ногу разом з Чернівецькою областю. Був такий момент, коли ми наче по абсолютних цифрах перевищили Чернівецьку область. Але дякуючи тим всім заходам, які ми проводимо спільно з медиками, з органами влади, з Нацполіцією, з службою надзвичайних ситуацій, десь навіть хочу подякувати навіть жителям області, які дослухаються до порад медиків і влади, і витримують ці карантинні заходи. Тому нам вдалося добитися таких показників, що ми свою захворюваність знизили. Але, знову ж таки, захворюваність завжди йде в порівнянні. В порівнянні за аналогічний період чи в порівнянні з загальними показниками. Тому, якщо ми зараз йдемо на нижчих цифрах, як Чернівецька область, сусідня наша, чи Івано-Франківська, але якщо порівнювати з загальнодержавними показниками, то в нас ще захворюваність висока. І так, як ви сказали, дійсно, в нас є території, які є неблагополучні по сьогоднішній день. Це Кременецький, Шумський район. Ну і Монастирський, там реєструється найвища захворюваність, вірніше, зареєстрована була як в абсолютних цифрах, так і в показниках на 100 тисяч населення в інтенсивних, але там вже відсоток одужалих людей набагато більше, як в загальному, і ситуація там вже стабілізується. Тобто можна сказати, що там ситуація більш стабільна, ніж... В Монастирському районі стабілізується, в Кременецькому і Шумському районі ще залишається досить таки напружено. Ну, власне, в Кременецькому районі з тих 9, які були зафіксовані нові випадки, 7 якраз в Кременецькому районі. Стосовно інформації, яка зараз з'явилася в інтернеті про те, що захворів заступник керівника Кременецької РДА і багато є хворих з депутатського корпусу. Чи є інформація, яка би підтверджувала або спростовувала це? Ну, вибачте, але я медик, я дотримуюся медичної таємниці, лікарської таємниці. Я не можу коментувати в засобах масової інформації саме такі дані. Як ви пояснюєте взагалі швидкість поширення і спалах на Кременеччині, з чим він пов'язаний? Пов'язаний він, звичайно, з тим, що десь не дослухалися до наших порад про суто дотримання богослужінь. Умов дотримання богослужінь саме в карантинних умовах. Люди нас не чули і приймали участь в богослужіннях. Тому і поширення коронавірусної інфекції саме там і спричинило такі. А, власне, стосовно того, який там повинен бути карантин, чи послаблений, чи навпаки більш жорсткий, аби контролювати ситуацію, яка зараз є? Ви бачите із засобів масової інформації, що зараз в Кременецькому районі виставлені пости, і ми стараємося зробити все можливе для того, щоб при послабленні карантинних заходів в області в цілому захворюваність, знову ж таки, не поширилася на цілу область. Тому в Кременецькому, Шумському районі, в тих районах, де буде більше і реєструється вища захворюваність, ми поки що будемо ще дотримуватися тих карантинних заходів жорсткіше.
Власне, я хотіла дізнатися, які мають бути критерії чи показники, аби був запроваджений більш жорсткий карантин в тій чи іншій частині області. Він не буде більш жорсткий запроваджений, він залишиться на тому рівні, якому він є, просто він не буде послаблюватися так, як в іншій частині області. Тобто не будуть відкриватися ще дитячі дошкільні заклади, не буде пересування транспорту за межі району, по внутрішній області і такі от інші заходи. Залишиться на тому рівні, який він зараз є. А якщо буде з'являтися якийсь спалах в новому районі, наприклад? Ситуація контрольована. Як буде з'являтися, ми, звичайно, будемо контролювати і будемо вживати всіх заходів для того, щоб цього не було. Ще одне питання, яке зараз актуальне, в принципі, це масове тестування. Для кого воно є обов'язково і чи має людина платити за нього? Як це відбувається? Ну, перш за все, я хочу сказати, що тестування всіх верств населення в нас в державі безкоштовне. Тому що забезпечення всіма розхідними матеріалами, це і тест-системами, і іншими розхідними матеріалами є безкоштовне за рахунок держави. Тому тестувати людей ми не вправі. Звичайно, приватні фірми можуть це робити платно, а ми, державна установа, ми проводимо це безкоштовно. Щодо масового тестування населення, це воно не зовсім так, як озвучується в засобах масової інформації. От буквально сьогодні нам доведено до відома наказ, вірніше, алгоритми тестування від 20.05 номер 1227. І тут якраз є контингенти населення, які підлягають обов'язковому тестуванню. Це пацієнти, так як в нас і були з підозрою на захворювання. Це є контактні особи, які були в прямому контакті з хворими на коронавірусну інфекцію. Це є особи, що потребують планової госпіталізації. Ну і, звичайно, це медичні працівники, які безпосередньо надавали і надають медичну допомогу хворим з коронавірусною інфекцією, і представники Нацгвардії, Нацполіції і Держприкордонслужби. Ці люди тестуються в обов'язковому порядку, але є критерії вкратності, як вони мають тестуватися. Наприклад, медики, які контактували з хворим на коронавірусну інфекцію, тестуються один раз в 14 днів після останнього контакту. От представники Нацгвардії будуть тестуватися рідше, один раз в 30 днів після останнього контакту. Ну і, тобто, ми будемо виконувати директивні документи, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. Також є алгоритм тестування, не тестування, а дотримання карантинних умов після послаблення карантину в об'єктах, які розпочинають свою роботу після 22 числа. Це дитячі дошкільні заклади, це готелі, це транспорт. Тобто там є також свої умови, які потрібно буде. Власне, якраз хотіла вас дізнатися стосовно тестування працівників садочків, тому що в Тернополі вже його розпочали. Як ми знаємо, в Тернополі готуються до відкриття 38 садочків. Я пропоную зараз переглянути відеоматеріал, і ми повернемося, прокоментуємо дещо. За словами начальниці міського відділу освіти і науки Ольги Похиляк, зараз у 38 садках міста проводять ремонти, закупляють дезінфекційні засоби, термометри, маски для працівників і відвідувачів садків. Ми почали дві групи фахівців, тестують наших вихователів, помічників, вихователів, всіх без винятку працівників. Дві групи працює, одна на Дружбі, друга в 12-му садочку. Засоби закупимо однозначно до 1 червня. Доведені до відома батьки про те, що вони мають підготувати діток прийти в садочок з медичними довідками. І будемо брати підпис батьків про те, чи були десь в контакті їхні діти. В області загалом є 600 садків. 1 червня відновлять роботу не усі, каже начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хоман. За її словами, також невідомо, чи тестуватимуть на COVID-19 3,5 тисячі працівників цих закладів. Кожен місцевий орган приймає самостійно це рішення на сесіях, які у них відбуваються, і надають пропозиції щодо відкриття. Хочу зазначити, що відкриття дошкільних навчальних закладів
у кожній громаді, районі чи місто обласного значення може відбуватися по-різному. Тому сьогодні ми не можемо говорити, що усі дошкільні заклади відкриються 1 червня чи 1 липня. Чи працівники дошкільних закладів проходитимуть тестування. Хочу наголосити, що це також є рішення місцевих органів влади, чи вони протестують педагогічних працівників. Профінансувати саме тестування зобов'язані місцеві органи влади. Власне, в Тернополі такі тестування мають прийти для трохи більше 2000 працівників дитсадків. І вчора ресурс «Файне місто» повідомив, що з 90 працівників садочків у трьох людей виявили позитивні результати на ковід. Тут трошки поясніть, це попередні результати швидкими тестами, чи вони підтверджені? Саме так, все правильно. Потрібно розрізняти тестування швидкими тестами і тестування ПЛР-тестами. ПЛР – це наш золотий фонд, тобто це є якісне тестування, і воно достовірне. Швидкі тести – це експрес-тести, якими проводять масові тестування, і там, де будуть швидкі тести підтверджені позитивно, ми будемо проводити додаткове ПЛР-тестування. Ось так буде проходити тестування всього населення. Тому, вірно сказано керівниками управлінь охорони відділів освіти, про те, що все залежить від місцевої влади, наскільки вона виділить кошти для тестування своїх працівників, для купівлі тестів. Якщо, для прикладу, ці три позитивних випадки підтвердяться в ПЛР-тестуванні, то чи не означає це, що все-таки, можливо, потрібно зобов'язати всіх працівників дитсадочків, які відкриються з 1 червня, проводити такі перевірки? Перевірки саме, які ви маєте на увазі, швидкі тести чи ПЛР-тести? Ну, принаймні, хоча б швидкі тести. Це бачення місцевої влади, але є в чітко встановлений алгоритм при відкритті дитячих дошкільних закладів, що повинні робити керівники. Це, звичайно, температурний скринінг, як працівників, так і дітей при поступленні в дитячий дошкільний заклад. Це, звичайно, дотримання тих карантинних вимог, які виставлені як умови при роботі дитячих дошкільних закладів. Це застосування дезінфікуючих засобів, це непроведення масових заходів в дитячих садках, це недопуск працівників, які мають вік 60 і старше, тому що вони складають групу ризику. Це проведення ігор, які не мають тактильного компоненту. Тому, якщо проводити ці заходи, то, звичайно, ми вбережемо як працівників, так і вихованців дитячих дошкільних закладів. Ми почули в коментарі Ольги Хоми про те, що не всі заклади по області відкриються. Це означає, що не всі пройшли ці вимоги? Тобто, хтось контролює їх дотримання взагалі чи ні? Не всі. Я так думаю, що Ольга Зіновна мала на увазі те, про що ми говорили на початку нашої розмови, про те, що в кожному районі ситуація епідеміологічна зовсім інша. Тому десь органи влади будуть радитися з медиками, приймати рішення, чи відкривати вже дитячі садочки, чи ще притримати карантину. Стосовно громадського транспорту, який також, ймовірно, вже з'явиться, повернеться громадський транспорт на вулиці і міста, і області, ви говорили про те, що має бути і перевірений кожен водій на наявність ковіду. На швидкі тести. Я хочу сказати, що в місті Тернопіль такі перевірки проводилися під час карантину. Міською радою були закуплені швидкі тести для тестування водіїв, і ми вже маємо досвід роботи в таких умовах. Коли були позитивні швидкі тести, ми додатково дообстежували їх ПЛР-тестами, і нам вдалося втримати таку ситуацію в місті Тернопіль. Як бачите, в нас невисокий рівень захворюваності і низький рівень летальності. Щодо відновлення роботи громадського транспорту, так, звичайно, робота транспорту буде відновлена, тому що це вже і вимоги часу необхідно, тому що вже відновлюють роботи багато установ, організацій, але будуть певні умови. В міському транспорті пасажири будуть тільки сидячі, стоячих пасажирів не повинно бути. Пасажири повинні бути всі обов'язково, як пасажири, так і водій, в засобах захисту органів дихання, тобто в масках. Вони можуть бути стандартні, які закуплені в аптеках, але можуть бути і самовільного виготовлення, лише був захист. І не буде скупчення. Дезінфекція транспортних засобів обов'язково протягом робочого дня, на початку і в кінці робочого дня, і на протязі робочого дня.
кожних 2 години, провітрювання, оце моменти із дистанцією. Є в години пік в Тернополі, як і раніше було, маршрутки, які просто були переповнені людьми. Тобто зараз, я так розумію, таке взагалі не повинно бути. Не повинно бути. Звичайно, це вже є робота як муніципальної поліції, так і органів поліції, дотримання карантинних вимог. Ну і свідомість наших громадян не повинно бути. Як стосовно залізничного транспорту, там також потрібні ці всі моменти, мають бути враховані? Поки що про відновлення міжобласних перевезень не обговорюється. Говориться про приміський, міський і приміський транспорт. Ще питання стосовно масового тестування. Коли особисто я почула цей термін, я думала, що буде тестування кожного українця на те, чи перехворів він, чи є в нього антитіла, чи він зараз, можливо, хворий. Чи йдеться про таке дійсно масове тестування для всіх? Ну, перш за все, тестуватися – це є добра воля кожного українця. Ніхто примусово заставити тестуватися не може. Ну, але якщо є бажання українця, громадянина тестуватися, то, звичайно, він має право це зробити. Якщо він є тим чи іншим працівником тієї чи іншої організації, установи чи приватної структури, це, звичайно, можна зробити за рахунок роботодавця. Якщо він є непрацюючий, то такі тести можна придбати в аптечній мережі і протестуватися також. Тобто, якщо людина хоче сама себе перевірити, вона сама повинна за це заплатити? Може закупити, може звернутися до свого сімейного лікаря. Днями можливості нашої лабораторії збільшилися, оскільки відкрилося новий корпус, так? Так. Я пропоную зараз переглянути сюжет, як він виглядає і про які розширення йдеться. Це добудована вірусологічна лабораторія обласного лабораторного центру. У ній є 4 приміщення, в яких робитимуть тести на COVID-19 методом полімеразно-ланцюгової реакції. Лікарка-вірусолог Оля Костюк показує перше приміщення. Матеріал поступає в ту кімнату, це буде кімната прийому матеріалу. Там буде реєстрація, первинна обробка матеріалу і вже в подальшому через шлюзне вікно матеріал в штативах передається в це приміщення. Тут персонал повністю одітий, маски, окуляри, захисний костюм, бахіли. Приступає до виділення нуклеїнової кислоти. Оля Костюк каже, вірусологи працюватимуть у ламінарному боксі. Наступний етап дослідження проводитимуть у цій кімнаті. Тут можуть працювати 2 осіб. Завершуватимуть дослідження в цьому приміщенні, каже Уляна Ільницька. Після того, як лікарі виділили рибонуклеїнову кислоту та додали до неї реакційну суміш, пробірки поміщатимуть до цього приладу. Це планшетний амплифікатор, в якому можна робити одразу 94 аналізи. Уляна Ільницька розповідає, він відрізняється від 4 амплифікаторів, з якими вірусологи лабораторного центру працювали раніше. Ми працювали раніше на IQ5, теж компанії «Біорад». Зараз вони вже зняті з виробництва, до них комплектуючих не продають. Тому якщо б ми, не дай Бог, звичайно, щось трапилося з нашим приладом, то ми б не могли далі працювати. Щільно прилягає кришка, закривається планшет і тут, власне, відбувається ПЛР-реакція. Про позитивний результат свідчить ось така крива. Якщо ж в нас від'ємний результат, то крива буде лежати внизу. Ми будемо мати від'ємний результат. Директорка обласного лабораторного центру Оксана Чайчук каже, добудовувати лабораторію почали 11 років тому. Почала добудовуватися у 2009 році, коли була проблема з підвищеним рівнем захворюваності пандемічного грипу, як пам'ятаєте. І ось з того часу фінансування не було, і так ця будова була призупинена. Тепер з приходом пандемії коронавірусної інфекції виникла потреба розширювати робочі місця, збільшувати потужності вірусологічних досліджень. І за ініціативи голови обласної адміністрації Труша Володимира Любомировича ми почали цю реконструкцію цього приміщення. Сьогодні ми здаємо тільки першу чергу цього приміщення, ми ще продовжуємо реконструкцію. Що означає для області добудова, розширення нашого лабораторного центру? Чи можна казати, що таким чином ми вже готуємося до 2-ї хвилі коронавірусу, чи, можливо, взагалі до іншої інфекції, яка буде з'являтися в наступні роки? Ну, перш за все, добудова нашої вірусологічної лабораторії – це сприяє розширенню потужностей лабораторії. Ми зможемо робити більшу кількість тестів, відповідно, тестувати ширшу кількість населення і контингентів.
В другу чергу це, звичайно, це покращення робочих місць. Ви бачили, лабораторія укомплектована, лабораторія гарна, з новітніми приладами, тому це більш комфортні умови праці. А, звичайно, людина, яка працює в більш комфортних умовах праці, в неї і вища продуктивність праці. На рахунок того, чи ми готуємося до другої хвилі, звичайно, друга хвиля буде, так як і кожна респіраторна інфекція, вона в кожен сезон має свій рівень підвищеної захворюваності. Але вірусологічна лабораторія не будувалася тільки з приводу COVID-19. Ми зможемо там тестувати, проводити дослідження на любу вірусну інфекцію, яка тільки буде. Тому ми готові до зустрічі любої інфекції, яка буде в нас. А чи є можливість тепер робити тестування швидше? Ну, звичайно, якщо на ротор-джинах, які ми могли закласти меншу кількість тестів, то тут ви почули 96, а в нас ще залишилися апарати, на яких ми працювали, тому звичайно, об'єми збільшаться і швидше буде так. Зовсім мало часу не завершується. Дуже коротко попрошу вас ще відповісти на питання, чи готова область до наступних пом'якшень? Звичайно, що готова. Найближчі кілька тижнів чи йдеться про місяць-два? Тобто, як мова йде зразу після 22 травня, коли закінчується перша хвиля карантину, пом'якшення будуть, далі будуть після 25-го пом'якшення, далі ще кожного тижня буде переглядатися умови пом'якшення карантину. Я вам дякую. З таким позитивним настроєм ми завершуємо сьогодні нашу програму. Нагадаю, у гостях у нас була Оксана Чайчук, головний державний санітарний лікар Тернопільщини. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося на Суспільному, як завжди. До побачення. До побачення. Дякую за увагу.